Аби показати якісний хокей під час змагань, 5 майданчиків на Тернопільському озері підготували ще минулого тижня. Проте погода додала роботи організаторам. Вже до завтра майданчики очистять, далі їх залиють водою. Допомогти організаторам розчистити частину Тернопільського озера для змагань з хокею зголосилися студенти одного з тернопільських училищ. Сьогодні на даний момент працює 10 хлопців з училища ресторанного сервісу і торгівлі, які знову ж таки на добровільних засадах допомагають в організації проекту цього спортивного, оскільки самі є частина з них такі, які активно займаються футболом. Ну, це такий незимовий вид спорту, але все ж таки. Це ми вже сьогодні працюємо другий день. Перед цим хлопці за професією електрогазозварники. Перед тим були хлопці, які навчаються по професії слюсар. Для змагань використовуватимуть 4 майданчики. На 5-му зможуть покататися на ковзанах усі охочі. Розпочнеться чемпіонат у суботу, 26 січня. З фіксації національного рекорду України – найбільша ковзанка. Загальною площею – 4 тисячі метрів квадратних. Розпорядок першого дня, субота, початок ігор 10-й годині. Перед тим буде замір майданчиків для книги рекордів України, національний реєстр рекордів. Вони будуть заміряти майданчик для рекорду 4 тисячі метрів ковзанка. Після того йдуть групові змагання після 10-ї години до 4-ї години включ. Тобто після 4-ї вже закриття ігрового дня. Слідуючий день також починається з 10-ї години. І групові вже для фіналістів і втішні раунди для тих, хто не вийшов в фінал. Буде організовано баки для обігріву, кому буде холодно. Крім того, зроблена спеціальна ковзанка, де можуть ковзатися люди, які не беруть участь в турнірі, а просто хочуть відпочити. Розміщення громадських харчувань для того, щоб цей день пройшов гарно, якісно і святковій атмосфері. Як говорять працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, товщина криги повністю є безпечною і задовольняє потреби для проведення таких змагань. Переможець змагань «Хокей на озері» отримає дерев'яний кубок висотою близько 60 сантиметрів. Призи організатори передбачили і для кращого гравця та переможців конкурсів.